Доброго ранку, я Денис Шпак. Я хочу вам представити свій дебютний фантастичний роман, що називається «Новий Берлін. Дійти правди». Роман дістав таку назву від іменування військово-дослідного проєкту «Новий Берлін», для вирішення завдань якого головний герой був запрошений як агент спецпризначення і науковий експерт. То назва проєкту походить від найменування секретної військової бази Гітлерівської Німеччини, що нібито існувала в Антарктиді, і котра відома любителям конспірології за назвою «База 211» або «Новий Берлін». Моїм мотивом до написання цієї книжки стало бажання висловити все те, що залишилося невисловленим моїм колишнім нареченням. Було бажання знайти відповіді на особисті питання, які мені хотілося розкрити в ось такій літературно-художній формі. І через те, що було цікаво мені. Ну і, зокрема, через пригодницьку історію мого головного героя. В основу цього сюжету було покладено кілька так званих конспірологічних теорій, що стосуються історії Гітлерівського рейху. Наприклад, за однією з цих теорій гітлерівці після 41-го року побудували в Антарктиді військову базу, де нібито було заховано окультні реліквії Третього рейху, а можливо і переховувався сам Гітлер. За іншою теорією, нацисти побудували на зворотньому боці місяця також військову базу, ну, куди нібито перебралися наприкінці Другої світової. І цікаво у всіх цих вигадках те, що подеколи в засобах масової інформації з'являються певні свідчення, скажімо так, в лапках науковців, які стверджують, що всі ці вигадки – це насправді не вигадки. Окрім цих фантастичних вигадок, я порушив низку вельми цікавих філософських питань, що випливають з концепції, наприклад, Девіда Брома, Карла Прибрама, які стверджували свого часу, що існують декілька рівнів реальності, або поглядів професора Каліфорнійського університету Ірвіна Дональда Гофмана, який стверджував, що оточуюча нас реальність – це лише ілюзія. Тому можна сказати так, що фабула цього роману покликана також, окрім іншого, познайомити читача з деякими філософськими концепціями в найзагальніших рисах. До речі, стрижнем і головним питанням цієї книжки є також філософське питання, яке пронизує всю цю книгу від першої до останньої сторінки. Що може бути по-справжньому цінним і важливим у людському житті? Мій головний герой Владислав Гаєвський – це професійний історик, який, якщо дуже просто, працює за контрактом на військових. Він українець і по закінченню університету він переїжджає до Німеччини, де вступає до докторантури на навчання. І своє покликання він знаходить у вивченні таємних сторінок історії Гітлерівського рейху. Тому не випадково, що ось цей інтерес до таємниць окультних інститутів нацистів невдовзі його приводить до проєкту «Новий Берлін». Екстрасенсорні здібності, що виявилися в ньому під час кабінетної роботи, навели керівників німецьких спецслужб підготувати його як спецагента для роботи на секретній орбітальній станції з позаземними об'єктами, що були виявлені на колишній нацистській базі на Місяці, що називається «Шварцезони». Гаєвський погоджується працювати на військових, але тривалий час він не знає, яку мету переслідують військові та й взагалі над чим власне він працює в рамках проєкту «Новий Берлін». Але крок за кроком він починає розкривати для себе темний бік проєкту «Новий Берлін» і починає розуміти, що він потрапив у підступну гру. Я намагався на сторінках цього роману змалювати найяскравіше ось цю тонку психологічну гру між персонажами, тим паче, що персонажі вельми непрості. Я певен, що кожен читач обов'язково щось знайде для себе в цій книжці. І, як на мене, все ж таки історія мого головного героя справді не залишить байдужим читача, особливо шанувальників філософських бойовиків.